Шановні співвітчизники, шановний Вікторе Андрійовичу, як перший президент Незалежної України, я зобов'язаний звернутися до вас в цей драматичний для вітчизни момент. Як громадянин і як перший президент України, що стояв біля колиски незалежності нашої держави, я не маю права мовчати. Те, що сьогодні робиться з Україною, розриває серце, крає душу навіть у такої загартованої політикою людини, як я. В сотнях листів люди просять мене сказати вам про це, попросити вас дослухатись до народного гніву. Я б ніколи не дозволив собі різких критичних випадів на адресу діючого президента України, мого спадкоємця, якби не переконався в тому, що ви, Вікторе Андрійовичу, сьогодні уже не здатні виправити становище, створити разом з парламентом діючу ефективну систему влади. Втративши довіру і підтримку українського народу, свідомо позбавившись уряду, зруйнувавши парламентську коаліцію, ви втратили і опору, без якої не навести лад. Влада фактично зруйнована. А подолати кризу без ефективної участі влади неможливо. В цьому сьогодні суть моменту. Що ви встигли зробити за ті 4 роки? Може, провели хоч одну реформу? Ні. Поміняли 4 уряди, які стали заручниками вашої боротьби за владу. Двічі розпускали Верховну Раду, кидаючи країну у вир політичної війни. Власноруч зруйнували всі парламентські коаліції, де ви мали, до речі, золоту акцію. Було б необ'єктивно не бачити помилок усіх президентів та урядів України, всього українського політикуму. Це правда. Її слід визнати. Але такого безладу в Україні, як зараз, ще не було. Не було такого страху перед завтрашнім днем, такої зневіри у владу. І в цьому ваша найбільша провина. Донедавна я думав, що президентські вибори повинні відбутися у визначений законом термін. Але сьогодні я міркую інакше. Я ясно побачив, що ви зараз основну увагу приділяєте не проблемам України, а думаєте, як утриматись при владі. І готові для цього скористатися навіть світовою фінансово-економічною кризою. Вочевидь, ви бачите вихід, власне, для себе і свого оточення в свідомому доведенні економічної ситуації до точки кипіння. За принципом, чим гірше, тим краще. Невже ви бачите вихід у запровадженні надзвичайного стану, щоб в такий спосіб залишитись при владі? Дивну позицію, Вікторе Андрійовичу, ви займаєте і по відношенню до Національного банку. Як президент України, як колишній банкір, ви могли б серйозно вплинути на політику Нацбанку. Але, мабуть, у вас інша мета. Сьогодні робиться все, щоб знецінити гривню і в такий спосіб поглибити кризу. Для цього Національний банк діє за певним сценарієм і, очевидно, під вашим політичним прикриттям. Люди не знають, що в такий спосіб через руйнування гривні запускається механізм інфляції, бо падіння національної грошової одиниці піднімає ціни на ліки, харчі, інші товари. Саме така політика визначає космічні відсотки на кредити, які не дають можливості підприємствам позичати гроші. Практично зупинено нормальне фінансування національної банківської системи. Хіба цього не бачить президент України? Найлегше перекласти провину на уряд. Власне кажучи, для того ви, Вікторе Андрійовичу, і загострюєте ситуацію до краю. Але публічно відмежувавшись від уряду, від відповідальності і за ситуацію в Україні, ви тим самим відмовилися виконувати свої конституційні зобов'язання. Вихід бачу тільки один. Дострокові вибори президента України. Саме цього вимагає сьогодні більшість людей. Дозвольте вам нагадати, що я свого часу пішов на дострокові вибори. Добровільно. Чи хотілося мені це робити? Звичайно, ні. Не хотілося.
але мусить бути, окрім посади, ще й відповідальність перед Україною. Справжній патріотизм президента Віктора Андрійовича полягає також у тому, щоб глибоко проаналізувати ситуацію, власну позицію і прийняти відповідальне рішення – піти у відставку. Такий крок може зупинити хвилю проблем, заспокоїти суспільство, відкрити сподівання на реальний вихід з кризи. Я маю право радити вам зробити цей мужній крок, бо залишив вашому поколінню молоду, незалежну Україну, що тільки-но спиналася на ноги. Ту малу дитину, яку треба було пестити і любити. Але ви не зуміли цього зробити. І вам слід сказати собі, я зробив, що міг, і більше зробити не зможу. Сьогодні питання стоїть руба. Україна не може більше жити в страху за завтрашній день, чекати нових випробувань. Всі маємо діяти.